Селям алейкум, хайрлах шамлар. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите программу «Ахшам». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Рада представить гостей нашей студии. Геннадий Балашов, лидер партии 5-10. Здравствуйте. А также Валерий Клочок, политический эксперт. Приветствую. Добрый вечер. А нашу с вами беседу мы начнем с такого информационного сообщения. Во время поздравительной речи ко Дню независимости Украины президент Владимир Зеленский упомянул и об оккупированном Крыме, и о войне на востоке Украины в своей метафорической форме. Давайте послушаем, что сказал президент. Сусід відібрав у вас 2 дітей. Першу дитину просто викрав. Їй видали нове свідоцтво про народження. А потім кажуть, та ми не забирали вашу дитину. Вона сама захотіла жити з нами. Ну і що під дулом автоматів? Це її бажання. І взагалі, хто вам сказав, що це ваша дитина? Вона споконвіку була нашою. А другу вашу дитину закрили в дитячій кімнаті. І поставили озброєну охорону. Вам кажуть, яка охорона? Там нікого немає. І ви чуєте, як ось тут, поруч, за стіною, ваша дитина плаче, але ви не можете туди зайти. В своей речи президент Владимир Зеленский Крым и Донбасс назвал детьми, которых похитили. Но знаете, тут возник такой вопрос. А почему президент не сказал, кто именно похитил этих детей? Почему не назвал страну агрессора? Почему не сказал и не упомянул, что да, это Российская Федерация, которая похитила наших детей? Ну и так понятно, кто похититель. Говорить об этом в этой речи, может, и не надо было, потому что так написали сценарий. Сравнивать с детьми, ну хорошо сравнивать с детьми, но у Крыма же другая проблема. Если мы любим Крым, украинцы любят Крым, и если мы хотим добра Крыму и гражданам Крыма, то надо поступать с ним как действительно с ребенком, даже если он похищен. И часто Украина, во всяком случае предыдущие власти с Крымом поступали не совсем как с ребенком, а как с изгоем, наказывая его постоянно за то, что его похитили. То есть не как с родными, а как с чужими скорее. Поэтому я думаю, что об этом бы лучше Зеленский говорил, о том, как они улучшат жизнь крымчан, которые вынужденно уехали с Крыма, и крымчан, которые туда ездят, а также украинцев, которые туда ездят. И, в общем-то, решать вопрос надо сейчас с этими детьми, уже повзрослевшими, немножко по-другому. А вы как считаете? То есть, действительно, эта речь, она была ориентирована на людей, которые действительно знают, о чем идет, в принципе, речь, да? Или же все-таки нужно было упоминать Российскую Федерацию как агрессор? Ви знаєте, мені тяжко говорити, що треба було для Зеленського, тому що ми, власне, говоримо не для Зеленського, не для себе. Ми розуміємо, так, в чому справа. А сьогодні Зеленський, як керівник держави, вибудовує для себе якусь тактику, стратегію вирішення цих питань. Мені так здається. І саме ця промова, вона опосередковано підтверджує. Не називаючи конкретно агресора агресором, не називаючи території, які окуповані чи анексовані, і ким саме, він залишає собі поле для дипломатичного маневру. Тому що він розуміє, що вирішувати питання так, як це робилося попередні 5 років, він не зможе. Хоча поки що в іншій парадигмі він не діє. Але разом із тим, мені була цікава не лише промова ця, яка озвучена була на День Незалежності, а ще трошки попереду, буквально день, до цього він зустрічався із, чи можливо цей день, ну це не настільки важливо, з активістами прямо на Майдані. Йому задавали питання по Криму. Чітко кримчани його запитували, чи готові ви зробити те, що не зробив Порошенко попередні 5 років. Внести до парламенту законопроект про зміни до Конституції, де буде визначено право кримським татарам на самовизначення. Об этом мы обязательно поговорим, это у нас есть повестка. Я просто сейчас включу Юрия Касьянова, блогера, мы вернемся к этому вопросу, мы к нему готовились. А сейчас с нами на прямой связи Юрий Касьянов, блогер. Юрий, здравствуйте. Здравствуйте. Да, Юрий, у меня к вам такой вопрос. Как вам вообще все мероприятия к Дню независимости Украины? И самое важное, что я хотела вас спросить, почему именно было 2 марша? Вот насколько 2 марша защитников Украины, хорошо ли это с вашей точки зрения? Ну, с 2014 года, когда у нас разворачивались трагические события под Иловайском, и вообще на фронте было очень тяжело, я говорил о том, что парады нам не нужны. Парад нужен тогда, когда мы победим. Пока что праздновать нечего. Независимость нам далась фактически даром, а сейчас за нее надо бороться, и мы
бороться не готовы. Я немножко слушал ваш разговор в студии про Зеленского, про его там стратегию, дипломатию и так далее и тому подобное. Но очевидно всем в мире, что из этой ситуации есть два выхода. Это поражение или победа. Другого просто не бывает. Это не бравада, это не какие-то там высокопарные слова. Об этом говорил и Черчилль, что он ничего не обещает, кроме пота, крови и слез, когда честно сказал нации, британской нации, о том, что надо сражаться. То, что касается вот этих шествий двоих, то я вам напомню, что каждый год ветераны, те, кто поддерживает армию, те, кто настроены патриотично, собирались после парада и все равно ходили. Показывали, как они проходят, показывали киевлянам силу Украины, хоть какую-то силу, да, то, что они представляют реальную силу. И очень здорово, что в этом году у нас это неформальное шествие вылилось в такое грандиозное действие, неформальное, где были и участники войны, и волонтеры, и матери, жены, вдовы погибших, дети погибших. Это замечательно. Так должно было быть каждый год. Плохо другое, плохо то, что наши политики сразу же приватизировали это неформальное шествие. Зеленский с его командой решили выжать максимум из формальной части и сделали из нее какое-то шоу в стиле КВН или вечернего квартала. И, на мой взгляд, это совершенно неуместно в условиях войны. А как бы противоположная сторона Порошенко всеми силами пыталась приватизировать неформальное шествие ветеранов и там, волонтеров, участников войны. Спасибо. Это совершенно недопустимо. Спасибо. Это был Юрий Касьянов, блогер с нами на прямой связи по телефону. А вы как считаете? Вот мероприятия ко Дню независимости України, Я они... лише трішки згадаю вашого дозвонювача, щойно коментатора Касьянова, що щодо тактики і стратегії. Наше завдання тут сьогодні пояснити глядачам, що відбувається. Тому що ми не розуміємо, куди сьогодні, за великим рахунком, рухається Зеленський в питанні вирішення припинення війни на Донбасі і повернення Криму. І от саме його поки що невизначеність і публічна, в тому числі і з промовою, де він говорить про дітей, де він не називає речі своїми іменами, де він не приймає участі у другому марші, свідчить про те, що поки що чіткої стратегії вирішення цих двох питань немає. Її немає. Для нього вона, нібито, як сьогодні називають, і стратегія чи тактика маленьких кроків. Трошки не будемо стріляти, трішки там спробуємо відбудувати міст у станиці Луганській, трішки спробуємо домовитися про новий формат нормандської четвірки. Це все маленькі кроки для нього, на які він покладає надію. Він не готовий сьогодні, в моєму розумінні, аналізуючи те, що відбувається, до кроку, про який говорить ваш блогер, щоб прийти, побідіть всіх, вибіть війною. Перепрошую, той, що дозвонився в студію. Це зовсім не та сьогодні тактика. І саме це ми повинні сьогодні винести з сьогоднішнього дня. Тому що ми маємо розуміти, куди ми рухаємося. Звичайно, дуже класно було б, аби президент вийшов і сказав, буде так, так і так. Тоді всім буде зрозуміло. А вы также не видите вот эту стратегию, выработанную президентом Владимиром Зеленским, или, возможно, все еще не выработанную? Не озвученная, так скажем. Стратегия давно выработана, она понятна. Для меня, во всяком случае, она очевидна. Стратегия заключается в следующем. Крым вынести за скобки переговоров всех. И ему готовен путь Северного Кипра. То есть о нем не говорим, просто не говорим и все. А Донбасс надо передавать России под контроль Украины по-любому, потому что это России выгодно, и она будет этим путем идти. Донбасс в обмен на Крым? Нет, это не обмен на Крым. Я еще раз говорю, за скобки Крым выносится, он признается украинской территорией, но де-факто украинской территории там не будет. Там будет юрисдикция России. И там 90% граждан, которые проживают в Крыму, они, в принципе, не очень-то и хотят в Украину. Поэтому в Украине стратегия выработана. Другое дело, что Зеленский пока не может всю эту стратегию озвучить, потому что она не популярна. Потому что вот такие вот, как Касьянов, они же, в принципе, это представитель партии войны. Им бы воевать до последнего украинца и зарабатывать на этом большие деньги. Избранный народный депутат от партии «Слуга народа» Василий Мокон с нами сейчас на прямой связи по телефону. Василий, здравствуйте, слышите ли вы нас? Доброго дня. Да, Василий, а вот мы сейчас подняли вопрос, почему в своей речи президент Украины Владимир Зеленский, говоря о том, что сравнив Крым и Донбасс с детьми, говорил о том, что их похитили из большой семьи, но почему-то не упомянул того, кто похитил, не сказал, что это Российская Федерация, не заявил, что это страна-агрессор и так далее. Почему?
Ну, я не бачу в цьому жодної проблеми. Справа в тому, що про те, що відбувається по відношенню до України агресія, він згадав, а то, що не згадується у День Незалежності прізвище Путіна, чи називається країна Російська Федерація, я в цьому проблеми жодної не бачу. Навпаки, щоб не зловживати цими термінами постійно, як це було попередні, скажімо так, рази, зосередилися все-таки на внутрішніх проблемах України і на досягненнях. Тобто це вже дискусія ведеться вже другий день після промови президента, вона політизована, я не бачу жодної проблеми. Факт залишається фактом. Проблема агресії Російської Федерації і стоїть дуже гостро, вона постійно президентом Зеленським озвучується, і повернення до окупації території анексованого Криму також як пріоритет на порядку денному. И еще один вопрос, да, спасибо. И еще один вопрос, который вызвал бурю эмоций и размышлений, это почему президент Украины не остался на марш защитников Украины, ведь он мог точно так же постоять, да, там, где он стоял, и поблагодарить защитников нашей державы. Как вы думаете, почему он это сделал, то есть не остался на марш? Ну, справа в тому, що у президента були інші заходи в цей день, як ви знаєте, там і прийом проводився, тобто в нього день був розписаний, це перше. Друге, як на мене, дуже цікавий і креативний формат відзначення незалежності України був цього року. І мені здається, що з боку нашого глави держави і промова, і самий формат відзначення, він показав готовність до інновацій, до чогось нового. І мені здається, що не участь його пов'язана, по-перше, з організаційними питаннями, а по-друге, тут не варто також робити політики. Ця хода була погоджена з Офісом президента, вона не йшла в розріз, як багато хто хоче це протиставити. І проблема наших військовослужбовців, наших Збройних сил України і ветеранів, вона також одна з важливых, якой будет заниматься новая команда. Спасибо. Избранный народный депутат от «Слуги народа» Василий Мокан был с нами на прямой связи по телефону, а певица Алина Паш, запомнившаяся исполнением рэпа между куплетами гимна Украины во время шествия достоинства, в 2015 году летала в оккупированный Крым через Россию. Об этом сообщил активист Сергей Стерненко. Также он выложил фото певицы с Инстаграм, где она находится около Кремля. Вот бы эту фотографию мы сейчас видим на экранах ваших телевизоров. Вот как вы к этому относитесь? Я не знав цієї інформації. Да. Звичайно, Ну, трішки это дивно. нормально, как Ненормально. Ну, возле Кремля и мои фотографии есть с детства. Ну, не з 17-го року, да? Ну, Да, вот в якраз я 17-му подивився Ну, в 17 году люди ездят. У нас миллион украинцев ездят в Россию на заработки. Поэтому, говорите, и в том числе и артисты. ну, смотрите, то, что и ясно, в Москву что ездят, это понятно, да. наши то есть в этом артисты незаконного ничего зарабатывают нет. в России. В этом незаконного, то, что люди ездят в Москву, ничего нет, понятно. Это такая эмоциональная история, моральная история. Но здесь важно то, что человек посещал оккупированный Крым в 2015 году незаконно через материк Российской Федерации. Это нарушение закона, это административное нарушение, если я не ошибаюсь. Про ненормальність тут взагалі питання ставити. Ну, вже не можу. Я перепрошую, звичайно, це ненормально. Це просто ненормально. Навірно. Так само я хотів Нічого би прокоментувати трішки пана Василя. Я знаю його як свого колегу, він недавнім був політичним експертом, доволі досвідчена людина, грамотна, обізнана. Звичайно, що він пояснює тактику, промову президента саме з огляду на заполітизованість. Але ж ми говоримо не про заполітизованість промови, а про ті ключові моменти, які сьогодні мають бути ним озвучені. Ми, всі українці, маємо почути врешті-решт від президента, як буде вирішуватися питання. Тому що, пане Наді, абсолютно не погоджуюсь. Сьогодні Крим виносять за дужки, про нього абсолютно не говорять. Закінчуючи те, про що я вам говорив, було чітке запитання, чи готовий сьогодні президент внести до парламенту законопроект, який би визначав зміни до Конституції, окремий статус автономії Криму, про що говорилося попередні 5 років. Він сказав так. Оце перша відповідь, яку я особисто почув, про те, як буде вирішуватися питання Криму. І це правильно. Але про це треба говорити. Стосовно Донбасу, абсолютно логічним сьогодні є його дії з огляду на те, що ця стратегія, вона дійсно прописана. Це Мінськ-2.
Іншого руху немає. І от саме в такому форматі проведення Дня Незалежності, замирення, я б сказав би, замирення конфлікту, ми сьогодні в цьому напрямку і рухаємося. Точніше, не ми, а нас до цього рухають планомірно вже 6-й рік поспіль. Дмитрий Кухарчук, ветеран полка «Азов», с нами сейчас на прямой связи по телефону. Дмитрий, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, доброго дня. Да, доброго Дмитрий, дня. если вы слышали нашу беседу, то вы наверняка уловили то, что мы говорили про певицу Алину Паш, которая участвовала на мероприятиях ко Дню независимости Украины, которая в 2015 году летала в оккупированный Крым через материковую часть Российской Федерации. И вот совсем в 2017-м, как выложил Сергей Стерненко ее фото Инстаграм, фотографировалась на фоне Кремля. Вот как вы думаете, как вы к этому относитесь? Как ви думаєте, це нормально? Ну, я впевнений, я можу відверто вам заявити, що це не є нормальним. Я людина, яка пройшла фронт. У мене і сьогодні, на сьогоднішній день дуже багато друзів є на фронті, багато друзів загинуло. Я розумію, що те, що відбулося, те, що було організовано Офісом Президента на День Незалежності, це для України ганьба. Читати реп в той час, коли стоять військові, це для України ганьба. Тим не менше, ми провели власний марш захисників України. Він зібрав дуже багато людей. Тільки 15 тисяч військових, так, а якщо взяти ще всіх волонтерів, родичів загиблих, просто небайдужих людей, то по деяким підрахункам більше 50 тисяч чоловік. Це натомість, да, коли офіційна частина була десь приблизно 2 тисячі людей. І це показує те, що українці готові відстоювати свої права, українці готові відстоювати свою незалежність. Та риторика, яку ми сьогодні чуємо по телебаченню, риторика про те, що так, люди втомилися від війни. Можливо, хтось і втомився, але, як правило, це говорять ті, хто ніколи до війни ніякого відношення не мав. Ви знаєте, я дуже часто люблю приводити приклад Ізраїль, державу, яка воює з 47-го року, але вона воює за свої права, і у цих людей є власна гідність, у цих людей є власне достоинство, вони достойні своєї країни. І там за останні 20 років так не було жодного прем'єр-міністра, який не мав би відношення до фронту, який би не пройшов війну. Натомість сьогодні ми бачимо, як до влади прийшли люди, не тільки так в опозиційній платформі «За життя», в тому числі і в «Слузі народу», і в багатьох інших партіях, які проводять відверто таку реваншистську політику. Так, вони говорять про мінські домовленості як нормальний формат. Насправді я пам'ятаю, як приймалися мінські домовленості. Я в цей час був на фронті, і коли нам казали не стріляти, то ворог в цей час просто робив окопи і йшов у наступ. Я розумію, що те, що відбувається сьогодні, так, політика відведення військ, вона може призвести до подібних речей, вона може призвести до чергових втрат територій. Дякую. Дмитрий Кухарчук, ветеран полка «Азов», был с нами сейчас на прямой связи по телефону. У меня буквально короткий вопрос, короткий ответ ваш. Вам вообще понравились мероприятия, организованные ко Дню независимости Украины? Симпатичная картинка, телевизионная картинка. Видно, что пришли профессионалы телевизионной картинки. Соответственно, снято потрясающе. Единственное, что я все равно отмечу речь президента в том плане, что она была удивительно пустой. Пустой с точки зрения, когда там «Слуга народа» говорит, что она нацелена в будущее, президент готов меняться к новым веяниям, но в речи этого всего не было. Была констатация фактов, красивая речь, но она ни о чем, вот, к сожалению, ни о чем. То есть украинцев не призывают жить хорошо, украинцам не говорят, как они будут жить хорошо, как они будут жить в мире. Украинцам просто говорят, у нас вот такие проблемы, мы их решаем, и все хорошо. Ви согласні? Так, тут з оцінкою так. І загалом відзначення дня мені до вподоби було, за винятком тих моментів, про які ми вже сказали з вами. Єдине, що дуже дарма не залишився Зеленський і не вшанував марш, який проводили військовослужбовці, ветерани АТО. Це дуже дарма. Це треба було зробити. А руководящие должности в 4 комитетах Верховной Рады, предложенные «Слугой народа» другим политическим силам. Глава подготовительной депутатской группы Дмитрий Разумков сегодня рассказал, какие именно комитеты могут возглавить представители других партий. Давайте слушать. Так, те, що ми говоримо в якості керівних посад, а саме керівників комітетів, то ми пропонуємо з питань прав людини та деокупації тимчасово окупованих територій. Друге – це свобода слова, молодь, спорт, євроінтеграція. І питання, ще комісія з питань ветеранів. Я думаю, що до вечора ми отримаємо вже всі пропозиції щодо керівного складу в комітетах і на ранок вийдемо з якоюсь консолідованою позицією.
словам избранного народного депутата Украины от партии «Европейская солидарность» Артура Герасимова, среди всех политических сил новой Рады «Европейская солидарность» получила меньше всего мест в руководстве комитетов. Об этом передает издание «Украинская правда». Давайте послушаем. «Слуга народа» получил 68 должностей председателей, первых заместителей и так далее. «Голос» 13, «Батьківщина» и ОПЗЖ по 11. Внефракционным отдали 9 должностей и руководство комитетом по правам человека. А «Европейская солидарность» получила всего 3 места – председателя комитета и 2 заместителей. Эти ребята любят математику, но что-то не сходится. ЕС возглавит комитет по евроинтеграции. Это будет Иванна Климпуш-Цинцадзе. И комиссию по делам ветеранов возглавит Яна Зинкевич. Но эта комиссия не может быть создана на весь срок каденции Рады, а ее придется ежегодно продлевать. Как вы думаете, почему европейской солидарности досталось меньше руководящих мест в комитетах? Ну, вообще, в свое время Европейская солидарность, или, так сказать, блок Петра Порошенко вместе с фронтом ЗМИН вырыл этот, так сказать, ящик Пандоры. То есть в свое время ни одного комитета не получило ОПЖ. Тогда оппозиционный блок вообще ничего не получил. Поэтому совершенно нормально, что победители к ним относятся вот так, с пренебрежением. Вообще, в наказание надо было вообще ни одного комитета не дать, ни одного руководящего поста Европейской солидарности, просто из-за того, что они сами до этого так себя вели, чтобы потом думали на будущее. Ну вот смотрите, по источнике, которые из «Украинской правды», они сообщают о том, что комитет по вопросам свободы слова, возможно, возглавит представитель из оппозиционной платформы «За життя». Вот что вы думаете по этому поводу? Не диссонирует ли это? Та ні, це абсолютно нормально. Якщо очолить, то очолить опозиційна платформа «За життя». Ну, якщо тут приплітати телеканали, які належать Медведчуку, ну, звичайно, що можна там додумувати, що, мовляв, дивіться, дають карт-бланш. Але я вас прошу, це питання можуть вирішити зовсім по-іншому. Ухваленням низки законів, потім віджиманням цього бізнесу, телеканалів, медіа, як завгодно. Але головне не те. То все, знаєте, така мішура. В чому тут проблема сьогодні? Не в тому, хто скільки отримав комітетів, хто який керівних посад, а от мені реально ріже вухо коментар Герасимова. Тому що вони дійсно відкрили ящик Пандори, про який говорить пан Геннадій, але не лише в тій частині, що вони не давали керівні посади попередньому парламенті опозиційним силам, а те, що вони провалили в травні місяці 2 ключові законопроекти, які були покликані реформувати парламент, і от таких би розподілів сьогодні не було. Це один законопроект, який встановлював квотність за принципом Донта, вони його провалили, і другий про перелік комітетів і органів виконавчої влади. Вони також відправили його на повторне друге читання. У травні місяці, це розуміючи всю небезпеку програшу на парламентських виборах, вони самі ж собі не зробили краще. Тому ну, про що можна говорити? Ну, смотрите, если с комитетом по евроинтеграции, как было заявлено выше, предварительно возглавит Европейская солидарность, комитет по свободе слова, возможно, возглавит ОПЗ, а вот что касается комитета по вопросам прав человека и деоккупации территорий и молодежи и спорта, как вы думаете, кто может возглавить 2 этих комитета или кто из представителей каких-либо партий? Я не знаю. Не знаете. Поживемо, побачимо. Врешті-решт, розумієте, ще історія в чому? Тут же ж відбуваються ще й кулуарні домовленості поки що на даному етапі інших політичних сил, «Голосу», «Батьківщини», ну, можна говорити дуже з натяжкою про «Європейську солідарність», але все ж таки із «Слугою народу». Не лише в питанні розподілу комітетів, а й подальшої співпраці. На порядку денному, найближчі дні, вони хочуть винести законопроекти, які повинні набрати більше 300 голосів. От саме і тут, змінення в Конституції. Звичайно, да. Але ж не лише в частині там обмеження депутатської недоторканності, але й інші законопроекти, як і обмеження кількості депутатів. Возможно, внеочередні вибори? Ну, я б не говорив би про позачергові вибори. Я думаю, що вони це ухвалять в перехідних положеннях, запишуть, що це буде десь там уже на наступну каденцію парламенту. Ну вот опять, кстати, про Артура Герасимова. Прообраз новой коалиции, избранный народный депутат Европейской солидарности Герасимов сегодня рассказал, какие политические партии, на его взгляд, присоединятся к большинству. «Слуга народа», то, о чем мы говорили, конституционное большинство. Давайте послушаем. Сьогодні ми побачили, якщо чесно, прообраз нової коаліції.
І ми чітко зараз це бачимо, що це буде «Слуга народу», як на мене, «Голос» і «Батьківщина». Чому? Тому що, знаєте, одна справа – це політичні заяви під час ефірів, а інша справа – це коли конкретними кроками підтверджуються чи не підтверджуються певні дії. Так от сьогодні якраз коли розподілялися монобільшістю посади серед різних фракцій, в тому числі опозиційних, ми побачили, що деякі з них зовсім не опозиційні. Тому бачимо, що йде тісна співпраця і перерозподіл думок і всього іншого між «Слугою народу», «Голосом» та «Батьківщиною». Такое объединение реально? Ну, я не представляю себе там «Батьківщину». «Голос» я себе представляю, они аморфные, они проевропейские, они там соросята, идут за всеми ими, они как бы единое целое со «Слугой народа». А вот «Батьківщина» с ее мораторием на землю, тарифами, социалистическими мыслями, я их не представляю в коалиции, потому что это будет полностью идти вразрез с программным положением партии «Батьківщина». И сама Тимошенко потеряет от этого, потому что она перестанет олицетворять вот эту вот свою солидарность, или как она, договоренность вечную, чем нравится людям. А скажите, а вообще нужно ли объединяться с какой-то партией? Ведь можно привлечь мажоритарщиков, их как раз 46. Ну, звичайно, можна, але мені так видається, звичайно, поки що на даному етапі «Слуга народу» не дуже поспішає створювати коаліцію, формалізовуючи її. Для них важливо ситуативне голосування за законопроекти, які потрібно, щоб набрали більше 300 голосів. Решта їм не потрібні. І зверніть увагу, поки що законодавчі ініціативи, які озвучені, вони спрямовані виключно на утримання рейтингу «Слуги народу». Вже сьогодні «Слуга народу» розуміє те, що їм треба ухвалювати такі рішення, які будуть в підтримку їм. От 300 депутатів – це що, нагальна необхідність сьогодні? Чи ми будемо вносити по одному законопроекту до Конституції, аби щось там змінювати? Якщо йде мова про глобальну зміну саме основного закону, про що раніше говорив Стефанчук, чому сьогодні не ведеться мова про те, що готується новий проект Конституції? Де буде питання? Обмеження депутатської недоторканності, нехай запустіть раніше, це, до речі, дуже можна запустити вже. Обмеження кількості депутатів, створення двопалатного парламенту, про які говорили. Там вже мають бути питання децентралізації, питання по Донбасу, по Криму в тому числі. Але якось так про цей документ поки що мови не ведеться. Мабуть, просто будуть латати дірки. Принаймні, поки що таке складається враження. Я хотів би, звичайно, помилятися, чесно скажу. Хочу помилятися, аби зміни були системними. Але поки що про це не доводиться говорити. И давайте про глобальное поговорим. Рано возвращать Россию. Издание Associated Press, ссылаясь на свои источники, передает, что Россию не будут приглашать к группе 8. А канцлер Германии Ангела Меркель сообщила, что должен выполнить Кремль для возвращения в клуб мировых лидеров. Давайте послушаем ее. Они согласились с идеей, что «Большая семерка» укрепит диалог и координацию с Россией относительно текущих кризисов. Однако отметили, что слишком рано возвращать россиян за стол. От имени Германии я дала четко понять, что нам необходим прогресс в воплощении минских договоренностей, чтобы снова иметь возможность говорить о привлечении России к формату G7. И действительно, накануне прошла встреча 7 лидеров, и по итогам этой встречи договорились Россию не возвращать в G7, не возобновлять G8. При этом Дональд Трамп, как и в прошлом году в Квебеке, призывал лидеров Большой Семерки возвращать Российскую Федерацию. Его, конечно же, поддержал Джузеппе Конте, премьер-министр Италии. И нейтралитет сохранила Япония. И, как известно, Франция, Германия, Канада и Великобритания выступили против возвращения Российской Федерации. Но все-таки, почему поднялась такие эмоциональные разговоры о том, что Российскую Федерацию все-таки будут возвращать в G7? Возможно ли это? Реально ли это? Ну, обычно технологи включают такое окно Овертона. В данной ситуации я думаю, что Трамп включил окно Овертона. Самое немыслимое, что может быть на данный момент, это включение России в G8. Поэтому оно объявляется. Вначале поэтому по технологии вначале все возмущаются, потом это обсуждают, а возможно ли это, потом начинают думать о том, а как это сделать, а потом в конце концов принимают Россию. Так было с ПАСЕ несколько лет. Звичайно. Так что это задел на будущее по возврату России в G8. Правильно ли понимаю, что, возможно, в 2020 году все-таки Российскую Федерацию возьмут? Ну, говорити про те, що їх візьмуть однозначно, і це буде група 8, поки що зарано.
Я думаю, що в 2020 році ми побачимо вже присутність Путіна на зустрічі Великої Сімки в Сполучених Штатах Америки, і саме там Трамп скористається можливістю на правах господаря його запросити туди, в якості спостерігача, можливо, якогось гостя, як сьогодні була історія з очільником МЗС Ірану у Франції. Да. Тому це схожі історії, і в цій частині дійсно запускається процес. Сьогодні не важливо, коли це буде рішення ухвалено. Важливо сам перегляд підходу до цього питання. Тобто гіпотетично вже про це починають говорити, що це на перспективу може бути так само, як і про ПАРЄ. Ніхто ж не вірив, що нібито, мовляв, цього не станеться. Але зверніть увагу на тональність, яка була присутня у Макрона під час прес-конференції з Путіним. Так? Якщо хто уважно дивився, це просто феєрична картинка, блокбастер голівудський. І потім буквально через кілька годин після розмови з Трампом заява: «Та ні, я, мовляв, трішки передумав». Для чого це було зроблено? В таких ситуаціях такі речі просто так не робляться. Ти даєш абсолютну довіру Путіну і надію. Він розуміє, що він і без неї надії проживе, але разом з тим не до Путіна, а до публічної сфери є апеляція, що ми готові це питання просувати і далі. І тому всі сторони зацікавлені в цьому процесу. І дійсно тут не домовились вони про участь чи не участь Росії у майбутньому форматі, саме за підсумками зустрічі Франції. Не домовились. Домовленості нема. І це надключовий момент. Бо аби була якась домовленість, то в цьому питанні була поставлена б крапка. Зрозуміло, що ніхто Крим не поверне сьогодні, так? Росія це не віддасть, і на умовах лише повернення Криму Путін в G8 бути не може. Але процесс треба запустити. А вот давайте послушаем, как Трамп ругается за Кремль. По сообщению издания The Guardian, во время переговоров с лидерами G7 о возвращении России в группу, глава Белого дома поссорился со своими коллегами. На этом моменте обстановка начала накаляться, если не сказать больше. Большинство лидеров настаивали на том, чтобы «Большая семерка» оставалась сообществом либеральных демократий, и поэтому они сказали Трампу, что нельзя позволить вернуться президенту Путину, который не соответствует этим стандартам. Ну, для чего? Как вы думаете, вообще, насколько важно для Российской Федерации возвращаться в G7, если идет речь о вопросах, касающихся международной политики и так далее? G20, по-моему, хорошая площадка. Все площадки хорошие, и G20, но G8 лучше. Потому что это более успешные страны, более великие страны. И сейчас даже заговорили о другом, что, возможно, уже не G8 должен быть, а там G9, G10, там Индия и Китай стоит на очереди по вступлению сюда. Поэтому, возможно, в Америке произойдет глобальное расширение, будет G10, G9, я не знаю. Скажите, а что вот теряет Российская Федерация, не участвуя в группе этих стран? Многое, потому что личная встреча, когда происходит, президент, они о многом могут договариваться. Это разговоры о будущем, это разговоры тет-а-тет. Это разговоры серьезно в узком кругу, совершенно другие вопросы поднимают. Поэтому даже быть членом такого клуба, это очень престижно. И, конечно же, оплеуха Путину, когда его выгнали оттуда, это была огромная оплеуха. Он этого не ожидал после Крыма. И когда его выгнали, это была обида невероятная. Поэтому он хочет вернуться триумфатором. Он ведь хочет в историю войти. Он и Крым хочет получить и вернуться в G8. Аналогія Что должна делать украинская дипломатия в этом случае? Как Я поки що про українську дипломатію в цій би конфігурації не говорив всієї поваги до неї. Але зверніть увагу, як сказав Путін про те, куди він хоче повернутися. Він сказав, нам в G7 не треба, нам треба в G8. Він говорить про те, що ми не претендуємо бути там 8-м, ми претендуємо бути повноцінним членом цього клубу. Так само, як вони говорили про ПАРЄ. Ми не збираємося повертатися на якихось умовах. Ми або повернемося на тих умовах, на яких ми були, або взагалі не повернемося. Росія займає тактику і стратегію або все, або нічого. Так, а ведь исключили Российскую Федерацию из-за оккупации Крыма и возвращать, пока вопрос не будет решен неправильно. То есть вони будуть однозначно наполягати на тому, що вони вернуться на правах на тих, що було в G8, а не 7. G8. Для Путіна це ключова фраза. А Крим ніхто повертати не збирається. Ми або це усвідомимо, або ні. Тому, що робити українській дипломатії? Не треба видавати добру міну при поганій грі. Треба врешті-решт назвати речі своїми іменами. Про те, що на території Криму не діє юрисдикція України. Врешті-решт про це треба сказати вголос. Вона там не діє, там діє юрисдикція Росії. Крим – українська територія.
Але це нонсенс. Тому нам треба абсолютно змінити підхід до вирішення питання Криму. Сьогодні ми хочемо стулити, знаєте, їжа і миш, да, і там ужа у питаннях Донбасу і Крим. Крим і Донбас одним шляхом не повернуться. Це треба визнати. Це зовсім різні шляхи повернення. Что касается G7, в средствах массовой информации гуляет информация о том, что G7, возвращение Российской Федерации, G8, в обмен на освобождение украинских политических заключенных. Так, давайте послушаем президента Владимира Зеленского. Да. Я працюю особисто над цим питанням і хочу, щоб засоби масової інформації, будь ласка, без чутків, якщо можна. Я працюю над цим вже 2 місяці. Дайте мені виконати свою справу. Ми чекаємо на результати крок за кроком. Перші результати повинні бути вже найближчі дні. Не хочу загадувати. В ближайшие дни, сказал президент Владимир Зеленский, а в средствах массовой информации РФ появилась новость о том, что действительно 28-29 августа будут освобождены 33 украинских политических заключенных, включая 24 военнопленных моряков, и в списке не входит Сенцов со стороны украинской и не входит Вышинский со стороны российской. Возможно ли обмен Вышинского на Сенцова и освобождение 33 политических заключенных в обмен на возвращение России в G8? Я думаю, вы смотрите немножко шире, потому что должна происходить целая череда событий. Я предполагаю, это и прямые перелеты, возобновление Киев-Москва, это и какие-то культурные обмены, это возвращение, вообще обмен всех на всех, возможно, до конца года. Потому что для того, чтобы поехать нормально на G7 в 2020 году, Путину надо сделать все по максимуму, подготовиться к этому. И ему этот сигнал Трамп дал. Вот это все освобождай, прекращай войну на Донбассе, и, возможно, ты будешь G8. Поэтому это все. Это целая череда событий. Без и она запущена. Без Крыму. Да. Крим не розглядається. Щоб ми розуміли цю історію, тому що про це не говорять. До цього підводять. Тут правильно, напрацюй. От Пісков з цього приводу сказав, має бути виконано домашнє завдання перед засіданням Нормандської четвірки. У нас есть эта цитата. Давайте послушаем Пескова, эту цитату, да, которую мы озвучили. Возможность организации такого саммита действительно прорабатывается, но перед этим должна быть проделана достаточно большая домашняя работа. Ну а перед этим Германия и Франция готовят встречу нормандской четверки. Об этом заявила канцлер Германии Ангела Меркель. Вот такая вот череда будущих событий. Так само, як домашнє завдання має бути виконано до G8 наступного, ми вже про це говоримо, розумієте? Про 20-й рік, наче лише не висохли чорнила на сьогоднішньому саміті G7, а ми вже говоримо про наступний. Так само про нормандський формат. Має бути виконані певні кроки і зі сторони Росії, і зі сторони України. Тому Зеленський про них не говорить. Чому? Мені так здається враження, тому що вже певні наслідки тих кроків, які могли статися, але не були зроблені, ми мали в 2015 році, коли голосували 30 серпня зміни до Конституції, питання децентралізації і особливого статусу окупованих територій ОРДЛО. Саме там були закладені та міна уповільненої дії, але насправді вона й вибухнула під Верховною Радою. Граната, коли загинули нацгвардійці. І з того моменту це все притихло. Порошенко не реалізовував цю частину. Скажите, а можно ли сделать так, чтобы Крым действительно не оставался в периферии, а был предметом этих переговоров? Невозможно. Это уже невозможно. Уже потеряно время, уже 5 лет прошло, и Россия настолько жесткую позицию занимает по поводу Крыма. И даже не в этом дело, а дело в крымчанах. Если бы там люди себя чувствовали на оккупированной территории, возможно, можно было бы ушатывать ситуацию. Люди там не чувствуют себя на оккупированной территории? Люди, к сожалению, крымчане чувствуют себя на неоккупированной, живут себя не как под оккупантами. Они живут обычной жизнью, отдыхают, работают, ходят в школу. Секундочку, это неправда. Да, есть отдельные недовольства. Я знаю, где я нахожусь. Народ, среди которых
большое количество сейчас сидит в тюрьме за есть свою такое. позицию. То Есть много сидеть людей, на- которые сидят. Мы говорим об да. основной массе. Ну, так скажем, 90% крымчан основной массы ощущают себя как в Крыму, Я на с вами не родине, согласна. под другой. Мені важко говорити, я не маю статистики такої. Ну не хочу бути, знаєте, не те, що не піддаю сумніву. Є чимось мотивація пана Геннадія, коли він говорить. Є така справа. Але от ви запитуєте, як Буквально 20 секунд. 20 секунд. Як вирішувати питання Криму? Я знову повертаюсь до того, що я й говорив. Допоки у Верховній Раді України не буде внесено зміни до Конституції саме з питання Криму, руху ніякого не буде. Питання Донбасу і Криму вже розділили. Ви їх назад уже не шиєте. І ці питання будуть рухатися абсолютно різними шляхами. Але ціль має бути одна. Валерий Клочок, политический эксперт, а также лидер партии 5-10 Геннадий Волошов. Спасибо большое. А мы завершаем первый блок информационно-аналитической программы «Ахшам». Смотрите далее новости, не переключайтесь, а также подписывайтесь на страницу телеканала АТР и на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Корушкенч. Бойові навчання в Криму. Окупанти тренували